Ще далекого 2021 року на перехрестях кількох вулиць Мукачева встановили тестові кільцеві розв'язки. Як тоді зазначала міська влада, головна мета встановлення – контроль трафіку та безпечного пересування транспортних засобів. Тоді оголосили і термін експерименту – 3 місяці, після чого повинні були визначити доцільність конструкцій. Років 2-3 тому. Дуже давно до воєнних дій, воєнного стану в нашій державі. На перших порах це термін мав бути 2-3 тижні, потім десь був публікація, що це чисто для вивчення доцільності і ефективності роботи транспорту в місті Мукачево буде. Через 3 місяці буде визначено, чи то буде на постійній основі, чи то буде тимчасово продовжено. На жаль, продовження не було, але ці обмеження стоять до сьогоднішнього дня, розбиті, розвалені. Сьогодні ми бачимо на постійній основі. І якщо б це просто робилося без коштів, я би це розумів. Но, на жаль, кожна робота має бути оплачена. І виділяти кошти в воєнний час і спекулювати тим, що необхідно для наших людей, я думаю, не важливо. Кругові розв'язки, які в початковому варіанті були встановлені лише на 3 місяці, простояли тут близько 3 років. Сьогодні за моєю спиною ведуться роботи для встановлення вже постійних кругових розв'язок. Що про це думають містяни та скільки коштів виділено на такі роботи – дивіться далі. Зараз постійне кільце для руху транспортних засобів облаштовують на перехресті вулиць Миру та Духновича. Роботи ведуться вже кілька днів. Окрім кільця, працівники і оновлюють прилеглу територію. Та чи варто очікувати мукачівцям таких конструкцій і на інших вулицях, де сьогодні розташовані пластмасові кільця? Цю інформацію ми намагалися дізнатися від працівників, які виконували даний вид робіт. Проте вони відповіді так і не надали. Розпрацюємо над цим об'єктом. Далі буде відповідь. Прес-службу, Мукачівську міську раду. Мукачівці довго чекали на те, аби влада нарешті прибрала ці конструкції. Адже водії постійно їх зачіпали. Як водій, мені неудобно. Заважає. Раніше було просто, понятно, зручно. Это ніяким образом не облегчило. Для водії це складніше. І для пішохода обходити за 100 метрів туди-обратно. Світлофор працює, от як було раніше, чудово. А зараз мені не подобається, нікому не подобається. Із-за цього зазвичай багато заторів, із-за чого, можна сказати, водії в недовольстві. Краще, коли світлофор, лише із-за того, що там соблюдається більше правил, легше соблюдається правила, так скажемо, дорожнього руху. А коли є кольця, то, наприклад, я їду зараз на велосипеді, і я можу не помітити справа, що від мене їде машина. Жителі громади радіють, що тепер на дорогах з'являться нормальні кільцеві розв'язки, аніж ті, що були. Звісно, так комфортніше на ногу. Рух, звісно, простіший, ніж так. Деякі містяни вважають, що сьогодні витрати на облаштування таких конструкцій недоречні. Адже в країні війна, і тому такі витрати з бюджету могли почекати і до мирних часів. Це зовсім недоречно. Є більш важливе. Це взагалі ні к чому. Я розумію, якщо були ями, заділити, зрозуміло. А це на рівній дорозі щось творити, зачем? Тепер війна, треба гроші. Помагати тим, що загибли солдати, що їхні діти воюють, мужики воюють, їм треба допомагати. Сьогодні треба підтримувати в першу чергу наших військових, для того, щоб перемогти того ворога, який сьогодні напав на нашу державу. Кошти максимально направляти на підтримку наших воїнів, працювати для того, щоб забезпечити добробут наших містян. А оці другорядні рішення можна було робити або до воєнних дій, і це було би правильно, або після.